Доброго ранку. 8:30 на каналі «Поділля-Центр», випуск новин. В студії ведуться Світлана Поробок. На Хмельницькій атомній станції мають наміри розвивати альтернативну енергетику. Про це повідомив заступник директора з питань будівництва відокремленого підрозділу ХАЕС Олег Рахлінський. За його словами, на атомній станції вирішили будувати сонячну електростанцію. Її планують розташувати на території колишнього господарського комплексу ХАЕС. У нас є майданчик, закинуті землі, колись було пасовище, зараз воно не експлуатується, ніхто там нічого випас не проводить. І приблизно 30 гектарів ми зараз відводимо землі, щоб побудувати там сонячну електростанцію. Потужністю приблизно до 15 мегаватт. 1299 людей захворіли на кір з початку року на Хмельниччині. Такі останні дані станом на 7 лютого дає завідувач відділенням Організації епідеміологічних досліджень Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Тетяна Федак. Для порівняння, за увесь минулий рік в області на кір захворіло 1324 особи. За словами Тетяни Федак, серед хворих – 699 дорослих та 600 дітей. Цього року від ускладнень від кору помер житель Городоцького району. У січні найбільше випадків кору було зареєстровано в місті Хмельницькому – 232 та Кам'янець-Подільському районі – 124. Найменше – у Нетішині та Віньковецькому районі – по 2. Американські волонтери готові поділитися досвідом в галузі неформальної освіти та молодіжної роботи. Заявки на дворічну співпрацю з американськими волонтерами в рамках програми «Молодіжний розвиток» триватиме до 15 лютого. Керівник проєкту Наталія Букова повідомила, отримати досвід американських волонтерів можуть молодіжні центри, молодіжні громадські організації, департаменти чи відділи молоді і спорту, заклади освіти або інклюзивно-ресурсні центри. Волонтери ділитимуться досвідом проведення тренінгів, гуртків, таборів, а також навчатимуть, як реалізовувати молодіжні проекти. Співпраця розпочнеться 20 жовтня. Нову концертну програму «Вам мій пісенний рушничок» представить солістка академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» Хмельницької обласної філармонії Марина Клишната. За її словами, програму складали з творів подільських авторів і не тільки. Концерт відбудеться 16 лютого о 17 годині. На концерті звучатимуть українські народні пісні, із них будуть жартівливі пісні, ліричні пісні, а також будуть авторські пісні, зокрема, таких відомих авторів подільських, як Микола Дорожка, буде звучати пісня, прем'єра пісні «Ой, тьохкає соловейку», а також будуть пісні на слова українських поетів Тараса Шевченка, Анатолія Лихошвая, Вадима Криченка. Три спортсменки з Хмельниччини посіли призові місця на чемпіонаті України з боксу серед школярок, юніорок, молоді та жінок. Відбулися ці національні змагання в Харкові. Про це повідомив тренер дитячо-юнацької спортивної школи «Буревісник» Богдан Синчук. За його словами, дівчата готувалися до змагань ретельно. Загалом участь у чемпіонаті України з боксу взяли 274 учасниці з різних областей України. Кострицька Ауріка провела три бою, всі виграла за явною перевагою, зайняла перше місце. Воєвудка Ліза провела 4 бою. І в фіналі програла, зайняла друге місце, це юніорка. І Іванова Тетяна також провела 3 бою, зайняла третє місце. До змагань такого рівня всі готуються, тому загалом учасниць було 274 учасниці з всіх областей України, і всі дівчата були на належному рівні підготовки. Далі на каналі «Поділля-Центр» на вас чекає «Твій ранок». Я з вами на цьому прощаюся. До наступної зустрічі. До побачення.